В'яжуть шкарпетки та збирають банки під окопні свічки. Це частина допомоги, яку організувала Наталія Огарьова разом із сусідами-пенсіонерами для українських бійців. Жінка каже, цієї зими почали ще й квасити капусту. Її їм привозили волонтери або купували власним коштом. З дівчатами зібрали 1700 гривень. От, закупили капусту, і вчора приїжджали хлопці, і забрали капусту хлопцям на передову. І привезли нам трошки капусти, і ми оце сьогодні квасимо хлопцям. Волонтерством займаються з 2014 року, розповідає пані Наталія. Аби зібрати гроші військовим на медикаменти, навіть ходили колядувати на місцевий ринок, каже жінка. Ми нарядилися, пособирали там, які речі є. Такі прилічні. Кажу, Вір, є у тебе що красиве? Є. Кажу, не все ще подавала тут, а то ні. Кажу, наряжайся, вона на що? Кажу, будемо йти гроші збирати. Куди? Ну, в общем, нам дідусь наш зробив плакат, і ми пішли по базарю, пішли збирати гроші, хто скільки може. Ну, все було, і спасибо, і наслухались всього. Ну, ми збирали гроші по тим временам хлопцям 3 тисячі гривень. Жінка розповідає, під час АТО ООС збирали для військових подушки, матраси, простирадла та консервацію. Всі свої загажники повитягали і збираємо на сітки. Ми збираємо на сітки, речі, кошу є, а там відвозимо, а дівчата ж ріжуть і сітки в'яжуть там в поляниці. У нас в школі вчителька трудов, і в неї там є дівчата, вони в'яжуть носки. І Віра Михайловна Бойко у нас тут на вулиці, вона теж в'яже носки. І ми оце в'яжемо носки, і хлопцям передаємо носки туди на передову. От. Ну, а так, стараємося все, що можемо. Консервацію часто дуже збираємо. Нині передають військовим останню партію квашеної капусти в цьому році, каже пані Наталія. Зупинятись не збираються, та вже приймають запити від військових. Чим можемо, тим і допомагаємо. І допомагаємо від щирого серця, від цієї душі, і допомагаємо тому, що хочемо, щоб наша рідна Україна була незалежна, гарна, весела, і щоб всі наші діти, хлопці, онуки, батьки, сини, всі повернулися додому і жили в мирі і в радощах. Карина Галинова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.